І всім привіт, дорогі друзі! Ви, як завжди, на каналі у Пінчука Назарчика. Сьогодні буде еко-відео. Чому еко? Тому що це відео про природу і тварин. Це парк природи Беремицьке. Сьогодні дві доби я проведу ось тут. Це відео буде складатись з двох частин, і ви в них побачите наступне. Я покажу будинок, де проживав ці два дні. Покажу всю територію парку Беремицьке, а також всі мальовничі його куточки. Я відвідую, і ми з вами побачимо музей котів. Познайомлю вас із іншим житлом на території парку та відрекомендую, яке саме вам краще зняти. Також відвідую величезну конюшню і познайомлю вас з породистими кіньми. А кому цікаво, як вони проживають у дикій природі, то і про це не забуду показати. А ще буде дуже багато природи, тварин. І ви пізнаєте, де можна відпочити на території нашої Чернігівщини. Тому не перемикайте і гоу на початок моєї подорожі. Ви не повірите, але вже другий раз поспіль, коли я їду в подорож, мені на автозаправці зустрічається ось ця відома і приємна особистість. Так, це Ервін Міден. Знаєте його? Поспілкувавшись з Ервіном, я з гарним настроєм їду до парку Беремицьке. Насправді Беремицьке – це назва села в Остерській громаді Чернігівської області. А раніше це було село Козелецького району. Щоб не називати роки, та щоб ви розуміли, наскільки село доросле, то тут слід згадати про Запорізьку Січ, Османську імперію, а також часи політикування Богдана Хмельницького. Зрозуміли всю серйозність? На даний час поряд створено парк природи, де і ми зараз знаходимося. Вхід на територію здійснюється через ось такі ворота з охороною. Вам запропонують ознайомитись із картою парку та інформацією про напрямки екскурсії. В подальшому необхідно пройти через турнікет та сплатити за прогулянку. В разі, якщо ви тут не проживаєте. Для відвідувачів з ночівлею все це безкоштовно. На території парку є гарне кафе, де можна поснідати, випити кави та прохолодних напоїв. До речі, гарна локація для прийому їжі на природі. Також є магазин сувенірів. Тут можна придбати гарні подарунки для своїх друзів. Для поціновувачів швидких екскурсій та маленьких гостей є послуга з оренди велосипедів. Також для інстаграмщиків дуже багато класних локацій та місць для фото та відео. Можете розгулятись до схочу. Ну а хто приїхав на авто чи залізних конях, то тут є велика стоянка. Місць вистачить усім. Однією з головних локацій є вежа. Тут з висоти пташиного польоту ви можете побачити переважну частину території парку. Це дерев'яна така собі вежа, з якої можна оглянути володіння Беремицького, послухати спів птахів. Насолодитися чистим повітрям,
випити прохолодних напоїв у холодку. Висота вежі, думаю, більше 50 метрів. Якщо комусь видно, це коні в живій природі. Зараз ми до них підійдемо ближче. Дорогі друзі, якщо вам подобається формат моїх відео, та поки я спускаюсь до коней, підпишіться на мій канал. Не проходьте повз. Мені важливий кожен підписник та гість каналу. Як мені сказала адміністрація, близько до коней підходити не можна. Також в Беремицькому заборонено підходити і до інших тварин, яких ви побачите в парку. Це може бути небезпечно, адже ви побачите оленів, биків, кабанів, диких котів та багато іншого. Для поціновувачів флори у парку є міні-лісниче господарство з різновидами ялинок, сосен та різних хвойних видів дерев. Тут зібрано всі можливі види роду хвойних та представлені їх живі зразки. Обов'язково завітайте та не проходьте повз. Екскурсія займе не дуже багато часу. На території парку є ось таке гарне озеро і є пляж. Але про них я детально розповім у наступній серії. Дочекайтесь. Ви мене можете запитати, а чому я пересуваюсь парком у такому капелюсі? Якщо будете в травні місяці в Беремицькому, не забудьте ось такі капелюхи. Вони захищають від комах. Зараз їх тут чимало. Взагалі-то парк Беремицький – це про відпочинок. Це унікальне місце. Тут можна проживати та зупинившись в кемпінгах, вийти до міні-зоопарку, виступити, зібрати колег по роботі в конференц-холі, відвідати їдальню, а на закуску і зайнятися спортом на місцевому майданчику. Також тут наявний Wi-Fi, душ, туалет. Але давайте все по черзі. Почну я з місцевої конюшні. Її відвідати мені рекомендували окремо. Тут гарні коні, рідких порід та їх можна годувати. Хто любить коней, то вам саме сюди. Їх тут доглядають, вигулюють та годують, що і я буду зараз робити. Ні, ось так от. Пальчики ось так от і оцей ось так от. Підносимо. Ого, прикольно.
фото колекції коні. Блек Джек, Бакарді, Риторика. А ви знали, що коні – це як і собаки, друзі людини, дуже гарні тварини. За символічну плату вас покатають на ось таких каретах. А також тут ви можете зробити гарні фотки для своєї сторінки в Інсті. До речі, хто не підписався на мій інстаграм, то швиденько зайдіть внизу за посиланням і обов'язково підпишіться. Там найсвіжіші фото мого життя та подорожей. А ми рухаємось далі. І на шляху у нас найбільший магазин в області по кінному спорядженню. Тут ви знайдете все, що стосується вашого четвероногого улюбленця та друга. Тут і візочки різноманітні, і одяг, і спорядження, і сідло. Все, що вам потрібно для догляду за кіньми. Рекомендую магазин для справжніх ковбоїв. Для тих, хто екскурсію буде відвідувати до кінця, то рекомендую в кафе або з собою взяти обов'язково воду. Тут така спека неймовірна. Ух! Також обов'язково тримайте дітей поряд себе. Так як і вже казав, тварини можуть завдати шкоди малечі. Далі по шляху у нас музей диких котів. Музей поділяється формально на дві частини. Перший зал – це інформативна кімната, де представлені всі дикі коти планети в картинах, графіці, 3D-форматах. А також можна ознайомитись з біографією кожного кота, де він живе. Щось і таке подібне. А тут можна зібрати пазл з кота. Друга частина під відкритим небом. Тут ви можете ознайомитись з котами вживу. Ну, особисто я побачив 3 кота. Так як було дуже спекотно, і вони всі сховались у свої будинки. Але можна було і почекати. Я рекомендую не спішити і все ж таки уважно і ретельно ознайомитися з цими улюбленцями. Адже тут і справді гарні представники. Також нагадую, не давайте дітям триматись за поручні, адже коти все ж таки дикі. Поряд з музеєм котів вас зустріне зоопарк тварин під небом.
Але скажу чесно, його не знімав, так як нещодавно був у Менському зоопарку. Відео, до речі, ви можете знайти у мене на каналі. Ссилочка під відео. Але все одно раджу до відвідин. Бо тут тварини ексклюзивні. Таких у звичайних зоопарках ви можете і не побачити. На території парку є місце під розташування кемпінгу. Він для справжніх відпочиваючих, які полюбляють спати під відкритим небом у шалашах, палатках. Майте це на увазі. Якщо ви ділова бізнесова людина, то на території парку є ось таке приміщення для конференцій, форумів, зборів. Тут ось така зала, яка вмістить ваших всіх гостей та відвідувачів. Це була перша частина відео парку Беремицька. У другій частині вас чекає огляд мого будинку, де я зупинився, розповідь про прилеглу територію, кафе, озеро, коротко огляд інших будинків та багато іншого і цікавого. Всім, кому сподобалось дане відео, підпишіться на мій канал та на інстаграм. Та ставте лайкосики, жду від вас коментарів. І всім пока-пока!